8 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення. У день, який об'єднує багато народів світу, ми плачемо і мовчимо однією мовою. Ми вшановуємо пам'ять усіх, хто наближав перемогу над нацизмом, хто звільняв Україну від нацистської окупації, хто став жертвою нацизму. Ми вірили, наша пам'ять буде запорукою, що подібна трагедія не повториться ніколи знову. Never again. На жаль, повторилася. 24 лютого 2022-го Росія зруйнувала мир і звичний світовий лад. Підступно напала на Україну. Росія могла ніколи не допустити нової війни. Та, напевне, погано засвоїла урок. 6 років, 2194 доби. Вибухи, постріли, поранення, бомбардування, блокади, масові розстріли, каральні операції, окупація, концтабори, полон, примусові роботи. Про все це ми знали лише із книжок та фільмів. За світ без нацизму наші предки віддали понад 8 мільйонів життів. Та Росія так і не второпала. Найважливіший підсумок Другої світової – не культ перемоги, а вміння цінувати мир. Через 77 років планета знов чекає на мир. Його щодня наближає багатомільйонна нація українців. Ми викинемо російську нечисть з нашої землі і врятуємо світ, як це 77 років тому зробили наші дідусі й бабусі. Перемогли нацизм, переможемо й рашизм.